Солому з навозом мішаємо, воно перегниває. О, і тоді воно, наприклад, крас, цей ПРТ і обичний ПРТ розбрасуватель. І вносимо це все на поля, звісно, естественне удобрення, що цим економиться на всякій хімії. А пайщики з корів своїх, да, здають? Ти що? Ну, там з корів, свиней, ну хто що держе. Ага. І в якій пропорції ви мішаєте? В зависимості, скільки дадуть тот самий. Просто перед внесенням делається типу аналіз. Ага. А вноситься ось крас теж самоділка, кузов. Обичний ПРТ. Убрали подовку, поставили на крас. Наростили трошки, ну, да, бортів. Оцей, під таку смесь виходить дозировка уже ж не та, то ж під, вони робилися під коров'ячий навоз, то є в цьому варіанті. Ага. От, то да, він тяжолий, а коли виходить із соломи, перегнивши. Відповідно, вже ж до дірки, ну, об'єм більше кидається. Це він на ширину розкидає кузова чи ширше? Ну, тут в залежності від того, як переставити шестерні чи ті зв'язочки, до 10 метрів шириною. Тобто, коли треба більші норми, тобто уміншаються обороти на бітері, відповідно, він менше кидає. І за счет перестановки зв'язочок на транспортер, відповідно, вже і скорість транспортера, відповідно, і дози регулюється. Ну, в вашому варіанті не можна говорити самоділка. З нашим інженерним виденням. Тому що все каким-то таким інтересним інженерним виденням. Привод зробили. От розгадки, тобто, в залежності від скорості, він ще дополнительно контролює цей процес. Буксував, видно. Та, ну, цей, що останні поля вносили вже у цьому. В кінці, можна сказати, января перед февралем. Ну, понятно. Конечно, буксовал, конечно. І яку норму вносите на гектар? А це вже дивимося, що треба по почві. По ситуації. Смотря яке поле, смотря яке ми там, і помимо того, що пайщики, ну там об'єми ж невеликі, ми на птичнику закупаємо куриний пом'ят, то його там взагалі до 7 тонн більше не можна кидати, відповідно, там норми вже ж другі. Блин, да. Вот это хозяйство. Для чего купили? Это что за самоделка? А це під що? А це під дон, кукурузна жатка. Саморобна. Ну, теж це КМД, ну, вони ж йшли шестерядки, а так як шестерядка не йде під наші условия, ми зробили восьмирядку. Це вже дуже давно. Ми вже донами не косимо кукурузу, мабуть, год 10. Ну, по донам видно, що недавно не вробили. Чого? Цей год шмалив. Шмалив, да? Да. Да. То есть у вас практически все на ходу? Да. Даже ось дивишонок і той, блин, на ходу.
И он на ходу. Да. Кстати, блин, месяц назад вдоль дороги понад полями. О. Ух, яблочко. То я палив на скору руку і вже, блін, я не знаю, мене от 15, блін. Бігає, блін. Косілка роторна, диви. Ох ти. Ротора які. Ножі вже віддали віди. Це називається балансіровка, диви. 15 літ роботи. Да. Сварку, звісно, бачила і не раз. Ні, ну сварку. Це самий, ну. Метал є, метал у нього. Його задача тут понад полями, де бур'яни, трас, так само. А він крутиться від коліс, чи там вом, да? Окремий вом, да? Опа. Тот самий, на нього ще є генератор, по мірі надобності, знімається косілка, ага. Генератор. Да. Отакі можна зустріти шедеври в наших господарствах.